Теперь официально в Украине подорожает газ. Возможно, уже в нынешнем году. Об этом после заседания Кабмина заявил министр энергетики и угольной промышленности Игорь Насалик. Впрочем, переговоры с МВФ продолжаются и с окончательной ценой еще не определились. Кроме этого, правительство начинает масштабное строительство дорог в Украине. Сколько потратят и как будут контролировать качество, разбиралась Ксения Бровиненко. 56 миллиардов гривен. Столько планирует выделить Кабмин на ремонт и строительство украинских дорог в 2019-м. Это почти на 10 миллиардов больше, чем в нынешнем году. В цьому році ми виділили безпрецедентних 47 мільярдів гривень. В наступному році на дорожнє будівництво в країні ми виділимо в сумі 56 мільярдів гривень. Якщо в цьому році ми виділили 11 мільярдів гривень на місцеві дороги, то в наступному році ми виділимо 17 мільярдів гривень на місцеві дороги. І я просто вимагаю, щоб за цю кожну гривню звітували. Звітували в першу чергу перед громадянами. На эти деньги начнут ремонт трассы Киев-Одесса и ряда других важных магистралей. Ми відійшли від радянської системи освоєння коштів у межах одного року. Зараз ми не освоюємо бюджетів. Ми економно, відкрито скеровуємо кошти платників податків на ремонт доріг в рамках системи середньострокового планування та контрактування на 2-3 будівельні сезони вперед. Но за рекордними сумами на строительство стоят и масштабные проверки. Аудиторская служба уже отчиталась о первых нарушениях. Мы на сьогодні маємо факти, коли окремі управління автодоріг використовують, верніше, та скажемо так, проводять ремонти при наявності лише дефектних актів і локальних кошторисів, не маючи при цьому проектно-кошторисної документації. Звісно, ми розуміємо, що потім якість доріг і так далі, і так далі. Розпоряджатися фінансами будут местные власти, но если деньги не используют, их могут перенаправить в другие регионы. Министерство инфраструктуры внесло пропозиции про попередний перерозподіл финансовых ресурсов с тих областей, где не використані ресурсы, где не проведені тендери. Якщо кошти в одній області не будуть використані, то за пропозицією Укравтодору вони можуть бути використані в іншій області. Програму розвитку автодорог утвердили ще в початку року. Вона розрахована на 5 років. За це час планують виділити 300 мільярдів гривень і відремонтувати близько 20 тисяч кілометрів дорог. Ксенія Барвіненко, Сергій Ведмідь, подробиці, телеканал «Інтер».